Із білої церкви з медалями. На всеукраїнських змаганнях із художньої гімнастики наші дівчата завоювали нагороди різного гатунку. На чемпіонаті України команда спортсменок піднялася на срібну і бронзову сходинки п'єдесталу. Ще кращими виявилися здобутки гімнасток молодшої категорії. У гімназіаді вони здобули срібло і золото у командній і особистій першості. Подробиці знає наш В'ячеслав Куліш. Під цю запальну музичну композицію 15-річна Емілія Лавернець завоювала золоту медаль гімназіади із художньої гімнастики. На змаганнях у Білій церкві її також не було рівних у вправах з булавою. А у вправах з обручем і стрічкою лідерка дніпровської команди виборола срібні нагороди. За останній час зуміла набрати оптимальну спортивну форму, каже гімнастка. Перед цим вже був Кубок України і було час, щоб відробити всі ошибки. І мені здається, у мене вийшло. Партнерка Емілії по команді Даніела Чеботарьова теж задоволена результатом у групових правах. У багатоборстві вони посіли друге місце в командному заліку. Ця гімназіада пройшла дуже удачно. Ми показали результат всієї команди, дуже волнительно було, старалися. Отримали масу емоцій. Дніпровські гімнастки старшої вікової категорії серед майстрів спорту України також повернулися додому із медалями. На чемпіонаті України у Білій церкві наші дівчата завершили змагання на другому місці у фіналі групових прав. Проте могли виступити і краще, каже 16-річна Анастасія Степанова. Виступили неплохо, але могло бути намного краще. У нас просто недоработок було, і плюс у нас змінявся состав, тому ми так... не дуже виступили. А ось у командному багатоборстві гімнастки із Дніпра удостоїлися бронзових медалей. Підвели вправи із м'ячами, каже 18-річна Аліна Перемитько. У групових упражненнях ми виступили добре, а м'ячики тільки в фіналах плохо зробили. Наверное, більше із-за волнення переволновались, плохо зробили. А так зайняли в общем третє місце, в фіналах второе. Задоволені і тренери. Каже, домашній Кубок України не пройшов дарма. Дніпровські гімнасти як слід змогли підготуватися до головних національних турнірів і покращили результати. Результат, звісно, потрібен і школі, потрібен дівчинкам. Вони самі собі доказали, що, несмотря на те, що були такі доволі такі тяжкі умови підготовки, все-таки час було обмежено тренувань, вони не понизили рейтинг, а, я би сказала, повисили. Нині у дівчат перерва у змаганнях. Тепер вони тренуються на килимі домашньої спортшколи Олімпійського резерву. Наступний для них турнір з художньої гімнастики вже восени. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».